Ви слухаєте Радіо Лада у передачі «Чому єдні люди не чують призов Божий, а вать ігнорують його уперто, і які от того у життю чоловіка наслідки?» Господь приоткриває перед нами тайну. Що происходить із людьми, коли Божий зов кличе людей до церкви? Яка реакція на тот зов людей? Обично люди прості, не церковні, навіть з вищою освітою, зачастую настільки відсталі в поняттях релігії, що починаєш думати, а звідки у нього така неосвіченість? Невже батьків не мав? Невже не вчився у своїй сім'ї від дідика й бабки? Щоб порозуміти механізм призова, апостол Павел нині у свою посланню розкриває. Починається апостол словами, посланні Коринфянам: «Братіє, і звіствуємий, тобто інформуємий, даючи звістія нам о Христі Ісусі, і призвавший нас є Дух Святий». Духом Божиїм ми покликаємося до відповідного служення. В принципі, ото вірно буде і до любої спеціальності чи таланта. Бог призиває когось бути хірургом, когось кличе бути суддєю, юристом, хто має способності. Бог кличе когось бути унікальним інженером-строїтелем. Бог покликає когось на служення в сані священника. Но вопрос в тому, де чути тот голос, як учути голос Божий. Для напоминання, для розуміння Бог каже притчу. Один цар, господин, зробив велику гостину, вечерю. Обично і свадьби наші вечері на вечір служаться. Но от вечеря особа. На неї покликаються вельможі, сановники. Ну що сталося? Так називаємі і рахуючи себе за еліту, почали відказуватися. Один купив поле, йому треба там сіяти, бізнес закрутив. Другий купив пару волів, по-современному пару машин, йому треба доіспитати. Третій женився, і тепер уже романтика його потягнула. Часу не є прийти до царя-господина на вечерю, на гостину. Не просту гостину, а гостину ізбрану. Прийдеш, ти там будеш ізбраний. Не захотіли бити. Високі чини і вельможі зайнялися своїми ділами. Господь розсердився на них. Сказано в Євангелії страшна інформація. Не просто сказав, не прийшли та не мусять. Не прийшли ті великі, славні. Пішов Господь, дав команду запалити їх город, щоб все їх багатство згоріло. А дав Господь покликати бідних всіх людей, оставшихся, і наповнився дом Божий людей. Радіо Лада. Радіо Лада. Давайте уловім себе на сьому, що ті, котрі прийшли в дом Божий, не вельможі, не еліта, а прості люди. Ми духовним слухом чувствуємо призов Божий. Маса людей признаються, що к церкви у неділю не був, та видить муся, що так, щось пропадає, щось він не мав. Він має великий ущерб, велику утрату. Прибуває на Божій службі, чоловік відчуває себе надійно захищений Богом. Свої плани надіється завершити. Причому плани будуть у нього согласні з Божими законами. От чому важливо розуміти, що ми до церкви ходимо не тому, що нянько ходили, мамка ходили, та й, так сказати, і я біжу до церкви. Ні. Дуже часто нянько і мамка ходили до церкви, а діти возомнили себе вельможами. Пити, гуляти, красти, брехати, обманювати. Благо, що тепер то все востребовано. Якщо ти великолепний обманщик, тебе скоро включають команду піар-технологій.
ти будеш востребований. Якщо ти любиш красти, а ще й ділитися, тобі гарантовано дадуть високу посаду. Но якщо ти ходиш до церкви, боїшся Бога, хто тебе візьме на такі темні діла? І в результаті ми видимо, як бистренько розслояється общество на людей, чуючих голос Божий, веяння Духа Святого, і на маленьку частинку глухонімих і сліпих вельмож. Радіо Лада. Радіо Лада. Набравши гроші, вони всі подумали, що вони зато багаті і розумні. Благо, що їх і диплом можеш купити. Но це не робить їх людьми багатими і умними. Но головне їх упущення. Вони не можуть відкрити вуха свої чути голос Божий. Давид в одному з псалмів порівнює людей багатих, не хотящих Богуся молити, із зміями. На Востоці є люди, які на сопільці грають спеціальні звуки, і такі звуки, що заставляють змію крутитися і якби імітувати танець. Змія до тих звуків мусить крутитися і починає викручувати некий танець. Но змії, щоб не чути этот звук, вуха зажимають, і змія тоді ніч не чує і паде на землю. Радіо Лада. Радіо Лада. Той, котрий хоче, щоб змія далі чула, мусить вуха зав'язати в змії, щоб не закривалися. Так от Давид порівнює людей нецерковних, безбожних із зміями, котрі вуха свої закривають. Без сумніву, і в людей багатих і злочинних є совість, остатки совісті, кусає совість, мучить совість. Но він вуха свої совісті зажимає і нічого не чує. Йомуся видить, що тепер він свободний, робить, що хоче. Но тут то і уловка. Такі люди у всьому світі, остаючись глухими до духовних голосів, остаються глухими і до обще так названих ними же чоловіческих цінностей. Задекларувавши общечоловічі цінності, люди навіть не розуміють, що це таке. Реально є Божі цінності, реально є заповіді Божії, реально є указаний Богом путь. Це ідеально є. Остальное – ізмишлення філософів і хитреців. І так Павел сьогодні каже: браття, не обманюйтеся, не освіта, навіть семінарська у духовній семінарії, навіть не освіта академіка робить вас християнами. І звіствуємий, даючи нам ізвестя, інформацію о Христі Ісусі і покликавши нас, є Дух Святий. І так ми ходимо до церкви не тому, що нянько ходили, а тому, що я чую голос Божий. Маса людей не йдуть до церкви, хоч їх батьки ходили. А є такі люди, їх батьки до церкви ніколи не ходили. А діти получили від Бога такий дар чути голос Божий і йдуть до церкви. А потім на старі роки своїх батьків, напівцерковних або нецерковних, воцерковляють. І щастя, якщо такі батьки хоча б на старі роки вирвалися із цілої гами освітніх заблуждений, ложных идей, течений. Радіо Лада. Радіо Лада. Прості люди мають здатність чути голос Божий і в ньому світі цьому захищені Богом. Багач захищений грошами. Понятно, не суд його не буде судити, ні прокурор не посміє проти нього піти. Ніхто. Но в нього не є Бога. А тому у великих людей їхні унікально складені плани розрушаються, як мильний пузир. У людей церковних, скільки б нам не готовили вреда, пенсію не дати, то зарплату не дати, то щось там наробити, бо чоловік мав якісь трудності. Бог своїм помагає. І ми кажемо і в нинішній день: Господи, ми ті, котрі чуємо голос Божий, поможи нам у цьому світі перемогти і розрушити плани злих людей. Радіо Лада. Радіо Лада.